Україна домагається знижки від Росії, налагоджуючи реверсні поставки газу з Європи, вважають аналітики. Навіть попри невелику різницю в ціні та додаткове транспортування, поставки з Німеччини будуть більш вигідні, ніж блакитне паливо від північного сусіда. Мінімальна різниця, яку наразі називають фахівці, приблизно 30 доларів на тисячу кубометрів. Якщо застосувати систему логістичної заміни газу з європейськими країнами, вигода буде ще більша. Тобто фізичного транспортування не буде. Російський ресурс залишиться в Україні, а паливо, придбане Нафтогазом на ринку Європи, транспортуватимуть європейським споживачам замість російського. Росії потрібно, щоб був газ на кордоні України з Польщею чи зі Словакією. Будете поставляти туди. Там теж може бути логістична заміна, де в газ, який має, наприклад, зі Словакії пройти далі, він залишатиметься в Словакії, а там буде робитися заміна цього газу, який є з інших територій надходить.